Тернопільський водій Віктор, потрапивши в яму на об'їзній дорозі міста, пробив колесо своєї машини. Шина прокололась у глибокій вибоїні, розповідає чоловік. Недавно колесо скочив, розрізав колесо, колесо купив 450 гривень, зремонтувати 70 гривень. І це... В яму вскочив? Так, в яму. Неможливо було оминути чи як? Взагалі, ні сюди, ні туди. З тої сторони машина, з тої сторони яма. Нікуди не можна було. І так постійно кожен день їздиш і яму минаєш з одної, з другої сторони. Після зими автошляхи повністю розбиті, вибоїна на вибоїні, ні пройти, ні проїхати, скаржаться водії. Така ситуація майже в усіх напрямках області. Деякі відрізки доріг стають і зовсім непридатними для проїзду транспорту. Автобездоріжжя нерідко стає причиною аварій та численних заторів. На ринку такі пробки через ями, тому що людина хоче акуратно проїхати, щоб не пошкодити собі машину. І через це пробки створюються. Дороги дуже, дуже погані, дуже страшні. Вибоїни такі, що розбиваються машини повністю. А де найгірша ситуація? Може... Найгірша по цілому Тернополю і за Тернополем. Кругом. Та дороги всюди однакові, нещасні, вибачте за слово. Ну, погані і... Саме більше, я думаю, що по об'їзні погані. По місту ще можна миритися, бо там рух і трохи повільніше їдеш. А по об'їзні їдеш як змійкою якоюсь і все. От, ну, проблемно, але тим більше зараз ще прийде зима, воно ще буде гірше. Не знаю, хай Тернопіль щось робить з цим. Почати ліквідовувати аварійні ями планували вже цього тижня. Облавтодори запустили в роботу заводи з виробництва гарячого асфальтобетону. Проте пішов сніг і ямкові ремонти призупинили до потепління. Дороги, на жаль, наші зношені практично на 80%. Вони вичерпали свій ресурс. От. Ну, ми підготували вже асфальтні заводи. В принципі, з сьогоднішнього дня вже хотіли проводити ямковий ремонт. Ну, пішов такий великий сніг, трошечки на пару днів відтягнеться це питання. Роботи буде багато. Будемо, звісно, проводити ямковий ремонт в першу чергу. Ну, а далі вже, якщо буде по планам визначення ділянки капітального ремонту, то буде визначений підрядник. Можливо, ми будемо робити, можливо, сторонні якісь організації. Сьогоднішня погода, щоденний перехід через нуль найбільше руйнує дорогу, розповідає Володимир Гаврилюк. Вода потрапляє у тріщини, а ті в свою чергу стають ямами. Ремонтують вибоїни щороку та після кожної зими з'являються нові. Причин багато – неякісний асфальт, порушення технологічного процесу, застарілі методи роботи. Проте найважливіше, кажуть в облавтодорі, брак фінансування. Поки що. Наскільки мені відомо, службі озвучено план робіт на 90 мільйонів гривень. Це поточний ремонт, це ми уявляємо собі, що це таке. Це ямковий ремонт, це укріплення узбіч, там і такі дрібні роботи, і зимове утримання і літнє утримання доріг. Тобто це кошти досить невеликі, вони не покривають, в принципі, потреб в області. Не говорячи вже за капітальні ремонти, реконструкції будівництва. В облавтодорі розповідають, за ті роботи, які виконали у 2012-му, служба автомобільних доріг, тобто замовник, досі боргує. Станом на 1 лютого сума боргу – 39 мільйонів гривень. Це підтверджують в службі автомобільних доріг області. Як розповів заступник начальника з експлуатаційного утримання автомобільних доріг Петро Вільчинський, у них свої борги. За виконані роботи держава боргує. Боргує службі автомобільних доріг області 240 мільйонів гривень. Крім цього, вимоги до утримання доріг та й мережа автошляхів зростає, а фінансування на їх обслуговування щороку стає меншим.